Проблема безпритульних собак на Закарпатті не нова. Вона постає особливо гостро, коли до лікарні потрапляють потерпілі з укусами. Вирішити ситуацію можна б за допомогою підрахунку собак, використовуючи при цьому новітні технології. Кожне місто ділиться в Google Maps на сектора. Сектор, який може один волонтер обійти на протязі 2 годин. Він може зайти на наш проект Animal ID Info в розділ «Підрахунок моніторинг тварин». І потім він скачує собі додаток на в App Store чи в Google Play. За допомогою гаджетів та цієї спеціальної програми можна побачити і стан собаки. Кожен сектор порахований з і видно. Видно GPS-координати кожної тваринки, видно фотографію кожної тваринки, де ця тваринка мешкає. Видно ще там додаткову статистику, таку як чи вона стерилізована, чи вона має якісь проблеми, вагітна. На зустрічі з журналістами присутній закордонна гостя. Пегі Гіллес розповідає, як вирішують проблему безпритульних собак у США. Адже 98% таких тварин громадяни забирають додому. І лише у випадку, коли вона у край важкому стані, собака не може бути одомашнена. З притулку тварин дуже швидко розбирають. Не проходить і тижня з першого дня, як тварину привезли, як вона знаходить нового господаря. Але, на жаль, трапляються ситуації, коли тварини потрапляють до притулку у вкрай важкому стані. Вони можуть бути хворі, поранені або навіть скажені і вкрай агресивні. У багатьох таких випадках допомога ветеринара уже не потрібна. І тільки тоді собаку сипляють. В Україні ж найменше проблем з безпритульними тваринами у Києві та Львові. В Ужгороді проблему чотирилапих безхатьків активісти хочуть вирішити шляхом їх стерилізації. І ми вже домовилися з ветеринарами, що певні кошти будуть направлені, ті, що вони зібрали пожертви, щоб ми могли надати змогу нашим людям звернутися і провести стерилізацію тварин. Наші волонтери будуть співпрацювати з населенням, в тому числі, шукати тих людей, малозаможних, знаєте, у нас всякі є сім'ї, і запрошувати їх, щоб понесли своїх тваринок. Окрім пожертв громадян, на стерилізацію тварин активісти будуть звертатися за допомогою до міської ради, адже впродовж року планують закупити 100 спеціальних ін'єкцій. Кожна коштує 350 гривень.